глибокі, болючі шрами. Війна залишає їх і на тілі, і на серці. Ті, що в душі, неймовірніше, залишаться з нами назавжди, а от ті, що на шкірі, можна прибрати. Команда лікарів-благодійників пропонує українцям, які отримали опіки чи поранення, зробити естетичну корекцію зовнішності. І усі процедури безоплатні. Герой нашого сюжету скористався послугами волонтерського проєкту, адже після однієї з ракетних атак його тіло на 35% було уражене вогнем. Київ. Кадри зроблені торік, 20 березня. Російська ракета влучила у торговельний центр, що розташований у спальному районі столиці. Численні руйнування. Є загиблі та постраждалі. Артем Мельник дивом вижив у тому пеклі. У момент атаки він сидів у машині, просто поруч із будівлею ТРЦ. Крізь лобове скло на нього хлинуло полум'я. Єдине, що я встиг, це прикрити руками лице. Пам'ятаю, дивився на себе і вниз постійно. Ці сережки одежі, вони ну, як були порвані, вони висіли наче на мені. А на лівій нозі лишився лише з зимових ботинків язичок і пару, ну і трохи шнурків, які тримали його. У той момент, коли стався вибух, Артем розмовляв телефоном із коханою. Катя чула все, що сталося. Ну, я почула вибух, я зрозуміла, що щось пішло не так. Хвилювалася, чи взагалі людина залишилася живою. Паніка, страх, відчай в деякій мірі. Ти не знаєш, що робити. По максимуму шукаєш якоїсь інформації в інтернеті. Баротравма, контузія, чисельні переломи. Ліве вухо Артема більше не чує, а третина тіла вкрита опіками. Руки були дуже посічені через те, що руками тоді прикрили лице, і все лобове скло, воно вилетіло мені в обличчя. Артем пережив 8 операцій. Довгий час лікарі не давали жодних прогнозів. Коли він закінчив то лікування, яке формально війно, в нього руки отак от звінулися, все, пальці, кисті рук. Тобто, без сумніву, ніби з одної сторони, правда, живий. Дві руки, дві ноги, голова, два ока. Є люди, які більше постраждали. А з другої сторони, людина, яка не може самостійно взяти ложку-вилку в руки. Врятувати життя пацієнта з важкими травмами – головна задача, яку беруться вирішувати хірурги. Втім, навіть коли людина стає на ноги, на тілі залишаються численні шрами, що іноді змінюють зовнішність до непізнаваності. Але позбутися їх можна. Коли він звернувся до нас, ясно, що ми приклали дуже багато зусиль, але він вже через місяць-півтора після початку лікування людина почала себе повністю самостійно обслуговувати. Олександр Туркевич – один із багатьох лікарів естетичної хірургії, що об'єдналися задля допомоги українцям, постраждалим від війни. Головна мета волонтерського проєкту – допомогти людям позбутися шрамів і відновити повноцінну якість життя. Це є екосистема з 15 клінік по цілій Україні, 13 з яких надають допомогу безпосередньо за профілем естетичної медицини, дерматології і, власне, це лазерне лікування, плюс дві хірургічні. Ми не фінансуємося за державний кошт, ми не фінансуємося міністерством, проте ми співпрацюємо з державою для того, щоб надавати цю допомогу максимально ефективно. Розраховувати на допомогу пластичних хірургів, косметологів, дерматологів можуть українці будь-якого віку. Але лікарі наголошують, починати корекцію зовнішності можна не раніше, ніж за 4 місяці після отримання опіків. Станом на зараз в проєкті є приблизно 50 пацієнтів. Це є програма безоплатного комплексного лікування опіків і рубців для людей, які постраждали внаслідок військових дій на території України з 2014 року. На даний момент той арсенал, який ми використовуємо, це є полінуклеотиди, це є лазери, гербіт, або якщо немає, ну тоді СО2, це трошки гірше, але все найефективне. Це є мікроголкове РФ. І це є ряд топічних засобів, які використовують в залежності від того етапу, який треба. Позбавляючи людину шрамів і рубців, лікарі творять дива, переконана фотограф Марта Серко. Але світ має бачити, що коїть із українцями братський народ. Сліди, залишені руським міром, назавжди збережуться на знімках майстрині. Я фотографую, мабуть, що я хочу бачити просто людей. А друге, це те, що мені все одно їхні шрами, і от оці всі якісь значочки на їхній шкірі, мені дуже цікаво це передавати саме от фотографії. Тобто вони для мене, можна сказати, як арт-об'єкти навіть. Тобто,
прям полотна, на яких є певна історія. Частина шрамів, що були на тілі нашого героя, вже також стали історією. Попереду в Артема місяці реабілітації, втім лікування вже дає свої результати. Тут вже пересаджена шкіра, але що було, так це... Ну, я завжди тоді, коли намагався встати, опираючись на руки, пам'ятаю, що на цій руці було дві січки, починаючи від зап'ястя до фалангів. Тут дві великі глибоких, було видно навіть оці кістки, підшкірний жир, а на лівій руці одна така січка. Ну і тут 360 пересаджена шкіра, тобто довкола, а тут тільки зверху. Війна залишає шрами на тілі, відбирає сили та здоров'я, ламає дух, залишаючи натомість страх і відчай. Повернути людині не лише природню вроду, а й віру в себе – одна з головних цілей, які ставлять перед собою учасники волонтерського руху. Лікарі хочуть допомогти людям не лише стерти зі шкіри шрами та рубці, а й позбутися душевних травм війни. Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».